Ви там ваше перебування. Ми покажемо ДБР. Назвати свою особу, приймати документи. ДБР, бачив? Головне вийти, приймати! Скалуйте! Це не справжній грабіжник, а поліцейські стріляють лише холостими. Діяли за вигаданим сценарієм львівські інструктори. Під пильним наглядом канадських наставників цей важкий курс навчання успішно завершили 15 правоохоронців з усієї України. З 19 кандидатів четверо не пройшли успішно цього курсу. Це є досить непогано, тому що у нас в Канаді до 50% не проходять цього курсу. Курс з особистої безпеки поліцейських складався із трьох частин. У першій їх вчили техніки самозахисту та затримання правопорушника. Друга та третя – стресові та небезпечні ситуації, які трапляються на службі у поліції. Вони повинні були правильно і швидко відреагувати на ці різні ситуації. І коли вони проходили вже рівень виконавця, тобто другу частину цього курсу, вони тоді могли прийти до третьої частини цього курсу, де вони вже проходили ці сценарії, але вже у ролі інструкторів. Чимало свого досвіду новачкам передала інструкторка з вогневої та тактичної підготовки львів'янка Олена Юнко. Розповідає, важливо, аби правоохоронці діяли в службових ситуаціях правомірно. Важливо навчити, щоб кожен поліцейський міг ґрунтовно захистити свою точку зору і сказати, чому саме так він діє в тій чи іншій ситуації. Ось це просто, як виявилося, що для багатьох було це трошечки важко. Тепер отримані навички новоспечені інструктори передаватимуть колегам у таких же ж тренінгових центрах у своїх містах. Той досвід, ті знання, які я мав до цього, вони, так би мовити, більш систематизувалися. Да? Тепер я маю чітку систему, тепер я знаю, як навчати майбутніх поліцейських, як я буду мене студентами. Вже у березні розпочнеться третій курс навчання. Цього разу патрульні вчитимуть службовців Національної поліції. Ірина Панчишин, Роман Миленький, головні новини Львова.